Привіт! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це «Вести Глобалайз». Поговоримо про те, чим жив цей нестабільний світ протягом тижня. А було реально багато незвичайного. Сьогодні про нову японську субмарину, наркотики в аптеках, кліп, за який світить 22 роки в'язниці, і перший у світі хорор для котів. Поїхали! Ось це американський полковник Пол Тібетс. 6 серпня 45-го року на стратегічному бомбардувальнику Енола Гей він вилетів у бік Хіросіми і скинув на неї малюка. За три дні, 9 серпня, під удар бомби «Товстун» потрапило уже місто Нагасакі. Якщо порахувати загалом, то в обох містах загинули більше 200 тисяч людей, а понад 90% інфраструктури було знищено. Через 6 днів після бомбардування Японія оголосила про капітуляцію у Другій світовій, а у вересні підписала відповідний акт. Капітулювавши, у 46-му видали нову конституцію. Ось про що йдеться у її 9-й статті. Японці назавжди відмовляються від війни як суверенного права нації та загрози чи застосування сили як засобу врегулювання міжнародних суперечок. Для досягнення мети попереднього пункту сухопутні, морські та повітряні сили, а також інший військовий потенціал ніколи не буде підтримуватися. Світу вона більше відома як пацифістська конституція. Йдеться про те, що Японія позиціонує себе як мирна країна. І саме тому… Наприкінці минулого місяця Міністерство оборони Японії запросило рекордний бюджет – близько 52 мільярдів доларів на фінансовий рік, починаючи з квітня 2021-го. Я пацифіст. Що? Ти пацифіст? Що, блін, родина не люб***? Люблю, но карма дороже, чувак! Десь приблизно так само подумали і японці, і в середині жовтня спустили на воду чисто пацифістську субмарину. Тайджей, що в перекладі означає «великий кит», має 3 тисячі тонн ваги, більше 9 метрів ширини і 84 довжини. Але це ще далеко не всі її плюшки. Після десятиліття важких досліджень і розробок Японія офіційно запустила новий тип дизель-електричних підводних човнів, керованих інноваційною силовою установкою, що використовує літій-іонні акумулятори. Станом на зараз лише японці мають субмарини з літій-іонними батареями. Якщо коротко, що це за батарея? Така технологія дозволяє підводному судну довше залишатися під водою. Наскільки довго – не зізнаються. Заряд тримає теж набагато довше, ніж попередник – свинцево-кислотний акумулятор. Сьогодні ж найчастіше таку технологію використовують у смартфонах, фотоапаратах і електромобілях. Новий тип батареї менший і простіший в обслуговуванні. Але і мінуси свої у нього теж є. У минулому вартість будівництва субмарини складала 488 мільйонів доларів для стандартних суден. Для перших типів літій-іонних батарей вартість становила 608 мільйонів. А це уже виходить новий суперкрутий варіант і коштує він ще дорожче – 722 мільйони. Новий тип двигуна дозволить не просто довше знаходитися під водою, а й навіть, як запевняють японці, практично безшумно пересуватися. А це означає, що її буде набагато складніше виявити. Та й навіть це ще не все. Субмарина за 722 мільйони виявляється, що й гендерно збалансована. Судно зможе вмістити 70 членів екіпажу. Новий підводний човен пропонує відповідне середовище для жінок-підводників після того, як перша жінка вступила до Японської академії підводників у 2020 році. Про озброєння не повідомляється, але якщо вірити японській пацифістській конституції, то судно, мабуть, оснастять просто прапором з ось цим знаком. І відповідними наліпками. Щастя, здоров'я, многая річа! Ну, а ми від підводної теми не відхиляємося. Пригадуєте, хто такий Петер Мадсен? Якщо коротко, данський винахідник, який створив власну субмарину «Наутілус». Якщо ж описувати його біографію трохи ширше, наприклад, з 2017 року, то… Шведська журналістка Кім Валь зникла після зустрічі із Мадсеном на його саморобному підводному човні. Спочатку він стверджував, що висадив її на берег, але згодом зізнався, що розчленував її та виконув за борт. Бальний ублюдок! Суд вирішив так само і у 2018-му закинув його за грати з терміном «довічне». Відбуваючи термін у в'язниці «Харвестер» неподалік Копенгагена, Мадсен примудрився звідти вислизнути. Данський убивця втік із в'язниці, взявши у заручники психолога. 20 жовтня він різко витяг щось схоже на пістолет, приставив до голови лікаря і вийшов із в'язниці. Охорона вирішила випустити його, аби той не нашкодив заручнику. Але уже за кілометр від пенітенціарної установи його оточила данська поліція і військові. Втеча провалилася.
Мадсен сидів у траві біля дороги з поясом навколо талії в оточенні озброєних поліцейських та собачих підрозділів. Данська газета «Екстрабладет» опублікувала непідтверджені заяви про те, що Мадсен мав при собі бомбу. Насправді жодної бомби чи навіть натяку на неї не було. Його швидко скрутили і доправили назад до камери. Ну, а поки українці задумалися над президентським, чи потрібна країні легалізація медичного канабісу, в Британії заговорили про легалізацію набагато глобальніших питань. Уряд закликав продавати кокаїн та екстазі в аптеках. Учасники кампанії стверджують, що продаж наркотиків треба націоналізувати, аби підірвати організовану злочинність. Думаєте, абсурд? Відповідь в коментарі. А поки ви тапаєте по клавіатурі, от вам один факт. 2001 року Португалія стала першою країною у світі, що декриміналізувала абсолютно всі види наркотиків. Купувати їх можна було лише у спеціалізованих аптеках. Як результат, із 2001 по 2012 кількість смертей від передозування зменшилася з 80 до 16 на рік, а кількість кримінальних злочинів – із 14 до 6 тисяч. І це вже не кажучи про легальні надходження від продажів до бюджету. От через це цими стопами намагаються йти й британці. У книзі з передмовою, написаною колишнім прем'єр-міністром Нової Зеландії Гелен Кларк, група компаній із лібералізації наркотиків «Трансформ» намагалася викласти практичні шляхи продажу наркотиків у державних спеціальних аптеках як альтернативу тому, що вони називають непереможною війною проти наркотиків. Для початку, «Трансформ» – це британський рух, що бореться за врегулювання питань наркотиків, і не тільки в Британії, а й в усьому світі. Книга, про яку йдеться, не просто пропонує легалізувати наркотики, а й наводить приклади, як би мало це виглядати в ідеалі. Лише одна доза препарату для дорослих може бути доступна у небрендованій звичайній упаковці у фармацевтичному стилі, з добре помітними попередженнями про здоров'я та інформацією про ризик. Нове регуляторне агентство визначатиме ціни і заборонятиме рекламу наркотиків. Простіше кажучи, принцип продажу такий же, як і з сигаретами, за винятком правила про одну дозу для одного дорослого. От, наприклад, так мала би виглядати пачка із кокаїном. А крім коксу, в продажі ще мали би бути амфетамін і екстазі. Science, bitch! Усі ці наркотики продавалися би виключно спеціалізованими установами. Управління ними здійснюватиме державна монополія. Це для того, щоб не створювати конкуренції і стрибків у цінах. Наші пропозиції відіб'ють пропозицію наркотиків організованих злочинних угруповань. Ми створимо систему, яка зменшуватиме шкоду, а не збільшуватиме її. Статус-кво для наркотиків не може тривати вічно. Пропозиція цілком логічна, якщо врахувати, що близько 2/3 усіх смертей від передозування – це незаконні наркотики. Загалом смертність зросла лише незначно. Із 4359 у 2018-му до 4393 у 2019-му. З них майже 3000 – це чоловіки і 1500 – жінки. Представники «Трансформ» запевняють, що шкоди від проекту в принципі мало би й не бути, бо людям не доведеться купувати наркотики низької якості у дилерів. Натомість держринок пропонуватиме лише якісний продукт. А тепер поговоримо про японську мережу одягу Uniqlo. Точніше, про їхню рекламну кампанію на Росії, яка так образила честь і гідність білих гетеросексуальних росіян. Та для початку розповімо, що таке diversity and inclusion, тобто різноманіття та інтеграція. Якщо коротко, право кожної людини отримувати однакові можливості, незалежно від віку, раси, статі чи сексуальної орієнтації. До чого тут Uniqlo? Компанія використала у новій колекції одягу різних людей – темношкірих, азіатів, індусів, але не росіян. Очень жаль, что европейскому мужчине не нашлось места. Я никогда в жизни не куплю вашу продукцию. Ваша компания против европейских мужчин. Значит, я, как европейский мужчина, против вас. Ну, там точно так само немає і афроамериканок, але це не означає, що компанія проти них. Тим не менш, головний аргумент обіжених росіян такий. Uniqlo мала би адаптувати рекламу конкретно під їхнє населення країни. А почему международные компании свое diversity не подстраивают под условия других стран? Чернокожих у нас объективно мало, а вот якута, дагестанца, бурята, узбека или казаха поставить было бы гораздо логичнее. Цікаво, що різноманітність вдарила по самооцінці саме чомусь росіян. От, наприклад, інстаграм-сторінка Uniqlo для Британії, а ось для Канади, а ось для Франції, та й врешті-решт для Росії. Бачите тут відмінності в моделях? І я не бачу, але росіяни чомусь побачили. Фактически они в гробу видали наше многонациональное разнообразие и суют нам фотки с какими-то усредненными американцами. Это скорее унизительно, чем
толерантна. Типа ми тут не дискримінуємо раси, а хто ви такі, в р**лі вияснять. На всю цю когорту невдоволених життям знайшлася лише однесенька людина, яка адекватно і без перебільшень пояснила, чому адаптація реклами для «Росіюшки» не має значення. Ну, раньше для России компании делали отдельные рекламы, но статистические данные показали, что нам без разницы, какая реклама. Покупать нам все равно не на что. До речі, магазин Uniqlo працює у 17 країнах, але в Україні не представлений. Натомість у нас існують фейкові сайти. Там, як ви уже зрозуміли, замовляти нічого не можна. А тим часом в американській хіп-хоп-культурі свої проблеми. І, як не дивно, вони не пов'язані з расизмом. Проблемою виконався Нюк Бізл. Репер, який хизувався тим, що розбагатів через афери з безробіттям, заарештований за звинуваченням у шахрайстві. Фонтрел Антоніо Бейнс. Це його справжнє ім'я. Нажив собі статків на 1 мільйон і 200 тисяч доларів. Провернути таку махінацію йому вдалося, надуривши соціальні служби. Для цього йому знадобилося кілька друзів і велетенський список жертв. Бейнс володів і використовував 92 дебетові картки, видані Каліфорнійським департаментом розвитку зайнятості на імена третіх осіб. Ну, а далі діло не хитре – зняти гроші в банку, що він, в принципі, і зробив. Але замість того, щоб використати їх із розумом, примудрився зняти кліп про те, як він підняв стільки грошей. Назвав його «Енд» – іменем Каліфорнійського департаменту центру зайнятості. Мало того, що він розкидається грішми, співає про те, що піднявся на допомозі соцслужб, так він ще й хизується у кліпі тими ж самими дебетовими картками, на які приходила грошова допомога. Ну і в результаті... 23 вересня Бейнса арештували у Вегасі. Він мав при собі 8 дебетових карток, 7 із яких зареєстровані на чужі імена. Справа у тому, що копи просто пробили конверти, що фігурують у кліпі, по базі даних. І зрозуміли, горе-репер тепер у них на гачку. Тепер же очікується суд. Бейнса звинувачують у 3 злочинах – шахрайство, викрадення особистих даних і перевезення викраденого майна між штатами. Якщо його визнають винним за всіма цими звинуваченнями, то Бейнсу загрожує встановлений законом максимальний вирок – 22 роки у федеральній в'язниці. Тепер питання. Скільки фільмів жахів ви переглянули протягом життя? А які могли би назвати найкращими до перегляду? До речі, можете написати в коментарях, аж самому цікаво. Асортимент хорорів дуже широкий. Страшилки для підлітків, містика для дорослих, трилери. На кожного глядача знайдеться свій фільм. Але немає жодного фільму жахів для тварин. Точніше, не було. До 16 жовтня. Прем'єра першого у світі фільму жахів для котів уже у п'ятницю. Бренд Temptations представляє наляканого кота, жахаючу котячу казку про переслідування на Геловін. Temptations – це австралійська компанія, що займається виготовленням корму для домашніх улюбленців. А це 4-хвилинний анімаційний фільм, знятий у стилі «Будинок з привидами». Головний герой стрічки – рудий кіт, який блукає порожнім будинком, де чути моторошні звуки і відбуваються дивні речі. Скажу так, дивитися було трохи неприємно, але не мені судити, стрічка ж створена для котів, тому і орієнтуватися треба на котів. Зараз перевіримо. Страшно, очень страшно. Ми не знаємо, що це таке. Якщо б ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це таке. Ну а на сам кінець, от вам новий вид написання картин. Щоправда, віртуальний. Щоправда, лисиною. Це Ден Герікс і його TikTok-аккаунт не дуже той популярний, враховуючи, що він постить відео зі своїм псом і грою на музичних інструментах. Але це відео просто розірвало його сторінку. Більше 7 мільйонів переглядів плюс 2 мільйони вподобань. Це шедевр наших днів. Хочу сміятися як ненормальний, але це чистий талант. Ну, а на цьому в мене все. З вами був Фахрудін Шарафмал і Вести Глобалайз. Побачимось!